найважчим опонентом. Нічия 1-1 у супернапруженому матчі. Хорватська Хорватські стосунки Серни і Калініча. Не може заспокоїтися Даріо Серна. Ну, насправді матч вийшов дуже емоційним, але і футболу сьогодні також було дуже багато. У першому таймі велика кількість ударів по воротах. Купа створених моментів, максимальна інтрига, коли на перерву дніпропетровці пішли з сприйнятим для себе рахунком. Ну і тут, здається, Калініч своїми словами спровокував капітана не лише Шахтаря, але і збірної Хорватії. Ось так завершується поєдинок. Повторюсь, завершується він очікувано нервово. Ми щиро бажаємо дніпропетровській команді перемоги у фіналі Ліги Європи. Слідкуватимемо за фіналом Кубка України, який відбуватиметься